лялька-мотанка різних кольорів та з українською символікою. Маємо можливість побачити класних ляльок у нашій студії. Вже у прямому ефірі є і чудові майстрині, дві дівчини вже у нашій студії з ляльками. Отож, Анастасія Ковальчук, співзасновниця проєкту з виготовлення ляльки-мотанки, і Олена Ковальчук, майстриня, яка все це виготовляє. Тобто ви разом маєте цілий проєкт. Так. Проєкт з ляльки-мотанки. Дуже раді вас бачити, раді вітати. Так. Дуже знаємо, приємно. Що такі вже є символічні і не лише, є і на військову тематику навіть ляльки. І ми зараз всіх ляльок покажемо обов'язково. Отож, лялька-мотанка, як вона з'явилася у вашому житті і чому саме така? Така вишукана? Ну, саме ця лялька, вона з'явилася не просто так. Десь у березні місяці цього року ми сиділи у бомбосховищі з сусідами, було дуже лячно. І щоб якось розрядити обстановку, ми почали спілкуватися на різні теми. І тема зайшла якось за саму ляльку-мотанку, що це таке. І ми прийшли додому, почали дивитися, загуглили, тобто кажучи, що це таке. І почали займатися цим більш уважніше, приділили увагу саме самому створенню цих ляльок. І таким чином ми прийшли до того, що самі почали розробляти ці мотанки. Угу. Моя мама почала, вона майстриня, вона розробляє сама усі ці ляльки. І я, так кажучи, надихаю її на це створення. А вона саме робить ці ляльки. Така сумісна робота виходить, так? Так. Пані Олено, зробити таку ляльку не дуже то й просто, я вам скажу. Ну, Настя, ви коли читали, мабуть, побачили, що насправді лялька-мотанка колись була спрощеною, так? Це все було просто і швидко. І можна було зробити її так, щоб діти могли чимось зайнятися, дуже швиденько погратися. Так? Тобто мамі не було часу, і мама не могла довго працювати над мотанкою, так як ви. Тобто зробити її аксесуар, вдягнути її в український народний одяг, там зробити її черевички чи щось іще, так? Ну, тобто такого не було. А ви зробили вже ляльку-мотанку, ну, такою вишуканою, стилізованою. Чому саме таку? І хотілося, може, вам простіше, чи як? Чи от чому ви зробили її такою? Ну, перші ляльки, які ми робили, вони зовсім не були такі вишукані, як після того, як вже була набита рука. Що треба для того, щоб зробити ляльку-мотанку? По-перше, за все треба бажання, натхнення і руки. Угу. Щоб руки вміли. Це ж всі так кажуть. До роботи. Наче все є, так? Але в когось виходить, а комусь не дано, не дається. І лялька виходить не зовсім такою, як задумали. Чи бувало ну, наразі такі? Багато ж дуже інформації в інтернеті. Насамперед, для створення ляльки потрібен гарний настрій, налаштовування на добре, на те, що кожна лялька, вона йде до певної людини. Наприклад, якщо я прокинулася у поганому настрої, або там кажу собі зранку все, нічого не хочу робити, все піде погано. Але кожна лялька-мотанка зроблена за звичаями, тобто її роблять з понеділка по четверг обов'язково, у п'ятницю та у неділю її неможливо. Не повинно створювати. Так, не так, можна. Так, зовсім. Ви це все прочитали, конечно. І тепер по правилам все робите. Ще правила були. Намотування на обличчі Христа, це є символ сонця обов'язково, воно повинно бути в определеному напрямку. Перш за все, коли намотується хрест на обличчі, спочатку робиться основа. Навколо шиї обмотування, їх повинно бути три. Це непреривний зв'язок між минулим, сьогоденням і майбутнім. Це залог, це основа основ цієї ляльки. Це дуже багато. Кількість намоток на обличчі теж має значення. Все. А скільки треба, щоб було? Щотне число три. А, тобто три по три. Ну, ми три намотування робимо, так? Да, і три хрести повинно бути, чи ні? Ну, Три намотування, три вузлика. А якщо вузла. Це намотування самої голови мотанки, наприклад, ось якщо ми бачимо на цій мотанці, або ось на цій мотанці, ми бачимо такий крапочку у центрі, це як дитинка, яка є в родині. Тобто символ, який намотується на саму ляльку, це образ родини. Тобто горизонтальні лінії – це жінка, вертикальні лінії – це чоловік. Такий
квадратик, який утворюється з цих ниток, це дім, це хата, в якій зберігається спокій, злагода, добро, мир. І крапочка, яка серед цих ниток, вона переплітається. Символ діточок. Mm-hmm. А можна зробити не одну крапочку? Не одну крапочку. Скільки хочеться діточок, так? Так, так, mm-hmm. так. А бачите, як продумано все. Тобто це тут і рід, і будинок. Тут є свої правила. Так, і минуле, яке було. А минуле? Як минуле показується? Чи є хтось в роду, може, хто там був, бабусі, дідусі? Можна, наприклад, обрати одяг, який був, там, наприклад, у бабусі. Але не можна зображувати на обличчі мотанки якісь риси обличчя своїх предків. Угу. Чому? Тому що ми закладаємо в цю мотанку навпаки майбутнє. Не майбутнє, а ми вкладаємо в неї якісь негаразди або закладаємо в неї душу. Це дуже погано. Ну, я маю на увазі, що треба тільки майбутнє закладати, так, добро, так. Те, що може ще бути, народитися нове життя, наприклад, так? Так, тобто так. Ось це ми все закладаємо. Або немає у вас будинка, то ви його таким чином можете створити за допомогою ляльки-мотанки. Так, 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 ага. Так, так. А пані Олено, а дивіться, тут у вас ще на шапці ми бачимо роги, так? Пір'я такі. Таке вбрання. Що це за вбрання? Якого часу? Якого часу? Що там було і з чим пов'язана саме така оздобленість цієї ляльки? Це вбрання зроблено по світлинам гетьманів наших. Так, так, так. Не стосовно якогось конкретного, а це така вільна тема. Це їх був одяг, головні убори. Головні убори – це така спеціальна шапка. Якщо в неї є пір'я, то це вказувало на те, що цей гетьман був у дальній дорозі. І чим більше пір'я, тим більше ворогів він зміг придувати, задувати. Так. Ну, от ми бачимо, що тут все зроблено за тою канвою, яка повинна була так, бути. Так. Так? Да, є і ще і плащ, ну, тобто це накидка, є штани, ну, схожі на шаровари, але вони не такі класичні, так? Тобто не мають класичні. Інший колір. А це також ваша задумка, чи це також були такого кольору шаровари? От якщо прям загинутися у історію, то не було таких прям яскравих кольорів, там як фіолетовий, там сильно зелений. Були такі більш темніші кольори, наприклад, як ось цієї ляльки червоні. Я зараз покажу. До речі, да. Ближче покажу. Ще ми не дійшли до цього проєкту, а це цілий проєкт, оці дві так, ляльки. Так, так. І я ще хотіла залишити на наступне питання ці дві ляльки, але зараз ми бачимо шаровари, можемо показати, як тут виглядають вони, так? Такі? Ось вони червоного кольору із тканини бархату. Ось тут вони більше з іншої легкої тканини, але ці шаровари були червоного, синього або червоного кольору. Коричневого було ще кольору. Але ми намагалися зробити такі кольори, які підкреслювали саме українську національність, народність, вбрання. Да. Угу. Дуже багатий ошатний одяг. Ось ми бачимо зараз тут і ще розкажемо про цей проєкт. От Настя, дві ляльки, так? Це так, зараз так, представлено. Так. Як називається цей проєкт? Цей проєкт називається, я зараз навіть візьму трошки. Угу. Так. Будь ласка, у вас буде дівчинка, ну, тобто у вас буде українка, так. В мене буде українець. Так. Угу. Так. Разом це Соборна Україна. Це дуже незвична робота, тому що вона займала більше за всього часу. На неї пішло 3 дні. Лише 3 години виготовлялися саме на мисто цієї ляльки. Тут зображені гердани, це така прикраса, де зображені хрестики. Також зображені коралі, це коли намисто з коралів саме. Баламути. Тут вони справжні, баламути. Справжні коралі тут у вас? Чи ми намагали, є коралі? Є. Угу. Також... А я дивлюся, там той колір, який схожий на натуральний. Слонове кость, да. Ви кажете? Так, це ж коралі раніше так виготовляли, це було взагалі для дівчини дуже престижно. Дуже багато, мати це такі дуже коралі. Багато була сім'я, якщо в неї було таке намисто. Також є дармовіси. Це коли дуже-дуже багато ниток, в них баламути. Тобто ми намагалися зібрати в цій ляльці багато-багато різних культур, регіонів нашої країни.
Наприклад, в неї є краївка. Це ось така пояс, який підв'язує фартух та спідницю. Якщо ви можете побачити, в неї незвичайна намотка з такими трошечки сріблястими нитками. Також в неї незвичний головний убір, де зображені дуже багато квітів. Якщо чесно кажучи, то тут більше робилося такий упор на кольори. Тобто зелений, червоний, чорний. Ляльки такі яскраві, я вам скажу, вони мають, ну, незважаючи на те, що спокійні кольори, спокійні, от тут ми бачимо, так, темно-зелений і бордовий колір, наприклад, так, шапка коричнева, а вони дуже ошатні. Тобто настільки ви добре підібрали це поєднання кольорів, а українка, ми бачимо, що вона, незважаючи на те, що в ній всього багато, все дуже поєднано добре. Тобто немає нічого зайвого, ми бачимо, який віночок гарний, як у неї ось ці прикраси всі поєднані між собою. Там є і хрестик, і дукати. І ми бачимо, що скільки всього цікавого можна роздивитися. Тобто цю українку можна розглядати і розглядати. Дивитися, які узори, які орнаменти. Так. Скільки ви виготовляли цей проєкт? Я дивлюсь, що серйозна робота. Дуже багато часу пішло на те, щоб виносити цю ідею. Щоб склалася картинка, як це буде на закінченні, після виготовлення. Ну, а потім вже, коли картинка в голові є, тоді вже робота Також йде. Також робота перероблялася декілька разів. Тому Тричі. Чому переробляли? Ось дзвоню мамі, кажу, давай зробимо ось таку, наприклад. Да, добре, роблю. Перезвоню буквально 2-3 години, я все передумала, все буде інакше. Робимо щось інше. Тобто це перероблялося, виготовлялася ця ідея. Вона повинна була бути ідеальною, тому що це ще і конкурсна робота. І що, ви відправили її на конкурс? Так, оце так? Завтра буде... Завтра результат, да. Завтра результат так, буде. Так, ну, так. Ми вболіваємо. Це конкурс «Лялькового толока», він проходив в Броварах під Києвом, чекаємо від них. Так. У нас... так, «Соборна Україна» називався, так, і ви описання зробили, да. Опис так. цієї роботи. І тут справді було, мабуть, журі там, так, яке дивилося це і відбирало. Це все буде завтра. Так, все ну ми буде. Будемо ми вирішили принести трошечки такої частинки нашої душі до вашої студії, тому що насправді «Соборна Україна» – це одна з перших робіт, яку ми хотіли втілити у життя, але в нас було не так багато опиту. І тільки зараз ми змогли з мамою разом зібрати ось ці всі елементи в ляльок. Так, ну угу. Чудово вийшло, я вам скажу, що це такий у вас стрімкий початок, і вже участь і в конкурсі, і багато вже робіт зроблено, і такі виходять вони ошатні, дуже гарні, у настільки нас... підібрані кольорові гами, і яке Дякую. Гарне вбрання. Дуже Дякую. Гарні, дуже. Ми поставимо назад і зараз перейдемо вже до іншої теми. Це військова тематика у ляльки-мотанки. Це може бути. І ми бачимо, що тут які вони. Вони в захисних, в наших костюмах, так, військових. Да. Це тут ось який солдат і солдатка. Захисники. І захисники. Захисник і захисниця. Тут ми бачимо, що ви зробили їм вже отакі хрестами обличчя і справді, можна все прочитати, те, що так. потрібно, всі знають. Ось так вони виглядають. Я вам скажу, що дуже стримані. Характер ви передали, виправку. Дякую. І тут видно, як вони стоять. Це взагалі серйозна дуже робота, зробити ще й характер. Так. Ми насправді довго не вирішувалися зробити саме таких ляльок, тому що ми не могли зрозуміти, чи правильно нас зрозуміє інші люди, правильно зрозуміють. Але цими роботами ми не тоді ж там, що хочемо якось прославитись, там, що ми зробили такі ляльки-мотанки, там, що на воєнну тему. Але ми просто хочемо підтримати людей, які зараз знаходяться у важкому стані, або в кого знаходяться близькі або родичі на війні. І такими роботами, можливо, ми якимось чином зможемо допомогти їх моральній системі, підтримці, допомогти їм просто боротися з цим.
Так, ну, ось, звичайно, це ж ми ж бачимо, як зараз символічно. Зараз ми бачимо, скільки майстрів виготовляють в такому військовому стилі багато своїх робіт. Чому? Тому що душа болить, тому що переживають, тому що ми, кожен українець думає про те, аби наблизитись до перемоги. І ці ось ляльки, які у вас вийшли, це просто неймовірно, що ви змогли це зробити. Ми бачимо, як пошитий цей костюм, ось це така міні-копія справжнього костюму, да, жіночого і чоловічого. Так? Ми бачимо, як вони вистрончилися, як вони стоять. І це дуже велика робота зроблена була. Тому я вас вітаю з цим таким початком цього проєкту також. І я сподіваюся, що насправді люди не просто зрозуміють, а вони будуть вам дуже вдячні за те, що ви зробили це. Я ще покажу, як позаду це виглядає. Так, подивіться. Вони ну, просто зйомні. Я коли побачила, як воно це вони як це абсолютно є? Зйомні. Тобто ця іграшка, ця лялька, вона абсолютно м'яка, в неї немає. Можна зняти? Так, можна знімати. Тобто це підставка, якщо ви хочете підставити в себе вдома, ви можете її поставити, і вона буде прикрашати вашу оселю. Я, знаєте, коли дивилася на це волосся, от як чудово ви заплели її в той соняшник, хотіла обов'язково вам показати. Подивіться, вона то військова, так, але соняшник, він залишився у дівчини в гарному українському волосі. І хлопець теж, як виглядає, так наш воїн-солдат. Ось так, це, знаєте, хочеться, щоб справді символ України був завжди у тому, що ми прагнемо миру, ми хочемо наблизити перемогу і бути незалежною нацією, яка буде завжди об'єднана між собою, так, щоб не було ніяких чвар, ніяких проблем і бути сильними завжди. Так, дівчата, я вам дуже дякую, що прийшли до нашої студії, що зробили такі чудові ляльки, що ми можемо милуватися, і справді вони також на захисті. І це теж наближає нашу перемогу. Ну, а ми будемо завершувати наш сьогоднішній ефір. Хочемо всім побажати гарних, спокійних вихідних. Звичайно ж, ми всі хочемо наближати перемогу, і кожен робить усе для того, щоб це зробити. Ми ще і виходимо в Ютубі, тож, звичайно, підписуйтесь і пишіть свої коментарі, тому що нам дуже цікаво подивитися і почути, що ви думаєте з приводу наших програм. А ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, тож, до побачення.